це у Межигір'ї, на причалі, у Президента, такі кораблики. Такі величезні. А тут люди виловлюють останні документи, які валялися у воді. Ось, упс, ось вони. Дивись, бачила? Що це? Приход 30 тисячах євро. Ого. Сотня тисяч євро. А давай покладемо десь. Ні, ну може тут поклади, щоб далеко не нести. Треба, бо дощ падає, треба, щоб воно висипало. Там якісь хижі звірі, собаки якісь. Може там, дивись, отам краще. Там всі документи будуть, там їх може і покласти. Треба десь поставити, бо це цікаво. Ну, давай.